На заклик Олега Ляшка на загальноукраїнську акцію протесту під Кабміном зібралося близько 2 тисяч людей. Протестувальники вимагали скасувати рішення про підвищення цін на газ, тарифів на комуналку, а також включити опалення. Вони розказують людям, що грошей немає на опалення, у них батареї жарять, на вулиці плюс 15, а в них батареї плюс 30. А в лікарнях, дитсадках, школах люди мерзнуть і діти ходять у 3 курточках. Щоб не замерзнути. Так от спочатку тепло треба дати людям в школи, лікарні, дитячі садки, в житло, а потім включати батареї в президентському кабінеті, у прем'єрському, у депутатських кабінетах, у начальницьких кабінетах. А то простим людям тепла немає, а собі тепло гріють, як у Африці. Учасники мітингу ухвалили резолюцію до уряду серед вимог зниження ціни на газ, повернення права на субсидії, збільшення соціальної норми споживання газу, встановлення лічильників за держрахунок, підвищення зарплат і пенсій. Олег Ляшко відніс документ прем'єру особисто і відмітив, у кабінеті Гройсмана досить спекотно. Я це 15 хвилин стою і мені вже жарко у вашому кабінеті. У вас батареї там топляться? Це моє серце гріє. Це чудово, що у вас таке серце, але давайте ще ваші батареї перевіримо. Перевірте. Батареї гріють. Тобто батареї гріють хорошо. А 2 дні тому я був у Павлоградській лікарні, де людина хвора лежить під 3 одіялами і 2 вентилятори. Тому що Павлоградська лікарня не опалюється. І таких лікарні сотень по Україні. Коли ви управляли містом, у вас лікарні, де садки, школи теплі були? Були теплі. Так ви сьогодні управляєте країною. Зробіть, щоб по всій країні це були теплі, де садки, школи, але лікарні. Але мені потрібен був час. А коли теплий кабінет у уряді, а лікарня холодна, щось неправильно з управлінням. Якщо вимоги не будуть виконані, Олег Ляшко пригрозив чиновникам новими акціями протесту по всій країні. Сподіваються, що бодай так уряд їх почує та дасть змогу жити, а не виживати. Представники ж радикальної партії кажуть, вже готують вимоги, які будуть озвучені і до народних обранців країни. В Києві буде підписано резолюцію цього страйку з конкретними вимогами до уряду щодо підвищення заробітних плат, пенсій в першу чергу, а не підвищення тарифів.